Добрий день, дорогі абітурієнти! Вітання від усієї команди видавництва «Ранок». Ми в співавторстві з Інною Літвіновою продовжуємо представляти вам навчальний посібник для підготовки до складання національного мультипредметного тесту блоку «Українська мова». Відпрацювавши 10 тестових варіантів, ви відчуєте в собі впевненість, а це чималий крок до здобуття успіху. Нагадаю, посібник укладено за чинною програмою до зовнішнього незалежного оцінювання. За цю програму ви можете переглянути за QR-кодом, який бачите на прозірці, перейшовши на сайт Українського центру оцінювання якості освіти. Зверніть увагу, що наш посібник складається із двох частин. Це тренувальні тести у форматі національного мультипредметного тесту та основні теоретичні відомості в таблицях і схемах з української мови. Не забудьте про проходження пробного тестування, на яке можна перейти за QR-кодом, розміщеним на цій прозірці. Звертаю вашу увагу. Упевнені, що всі переваги нашого навчального видання ви вже знаєте, тому пропоную відразу розпочати роботу над виконанням шостого варіанта тестових завдань. І, як завжди, ми починаємо із перших 10 завдань із вибором однієї правильної відповіді із 4. Отже, варіант шостий. Перше завдання. Однаковий звук позначають букви, підкреслені в окремих словах речення. Хочу звернути вашу увагу, зокрема, на варіант А, де виділена літера на позначення голосного звука «Молимось, Україно, твоїх». Для того, аби правильно визначити, в яких словах є однакові звуки, спочатку треба поставити наголос. Тобто, варто звернути увагу на наголошування цих слів. Молимось, наголошений О, якраз той звук, який виділений, тому ми усвідомлюємо, що це чіткий О. Україно, зверніть увагу, О не наголошений, але він не може бути наближеним у кінці слова, тому це чіткий О. Боїх – наголошений другий склад, зокрема звук І. Якщо після О йде наголошений склад з І або з У, то звук О наближений до У. Отже, ми усвідомлюємо, що у слові «твоїх» підкреслена і виділена літера означає «о» наближений до «у». Тому відповідь «а» не буде правильною. Зверніть увагу, якщо раптом треба повторити такий матеріал, то ми пропонуємо скористатися матеріалом нашого посібника на сторінці 80-81. Зверніть увагу, правила вимови голосних звуків. І якраз той матеріал, про який щойно ми говорили, звук О. Чіткий і звук О наближений до У. Також в цьому матеріалі ви ознайомитеся із правилами вимови при голосних звуків. А також, щоб виконати перше завдання правильно, треба повторити основні випадки уподібнення приголосних. Отож, ми продовжуємо роботу із першим завданням. Зверніть увагу, варіант Б – не зволікай, лі м'який, для лі м'який і літати лі м'який. Тому до першого завдання правильною відповіддю буде варіант Б.
Зверніть увагу, слово рідне «н» твердий, пахне «н» твердий, вишнями «ні» м'який. Тому із цього ряду випадає, тобто третє зайве, звук «ні» у слові «вишнями». У варіанті «г» батьківщина «кі» пом'якшений, «лелеки» «к» твердий і у слові «крило» «к» твердий. Тому третє зайве, слово «батьківщина», зокрема звук пом'якшений звук «кі». Рухаємося далі. Друге завдання. Ви вже звикли, що це знову ж таки перевірка наголосу. Неправильно підкреслено букви на позначення наголошених голосних. Для того, аби виконати правильно це завдання, знову ж таки пропонуємо повторити матеріал на сторінці 81 щодо наголошування, і особливу увагу звертаю на QR-код, під яким ви можете перейти до списку тих слів, які Міністерством освіти затверджені для перевірки під час національного мультипредметного тесту. Отож, наше завдання спочатку поставити правильний наголос у слові під певною цифрою. Українське. Буква позначена для наголошування в цьому слові підкреслена правильно. Феномен. Бачимо, що наголошений другий склад, тобто звук О, а наголос поставлений на третьому складі. Тому ми вже помітили, що слово феномен, слово під цифрою 2, перепрошую, буде у правильній відповіді. Йдімо далі. Разом так само у слові неправильно виділена літера на позначення наголошеного голосного, оскільки наголошений перший склад, і, зокрема, звук буква А, яка позначає наголошений звук А разом. Тому 2 і 3 ми вже запам'ятали. Зубожіння правильно наголошено, крицевою правильно наголошено, наскрізним правильно. У слові ненавистю має бути наголошеним правильно. Другий склад ненавистю. І у слові літопис так само бачимо виділену літеру неправильно. Для наголошування літопис наголошений, правильно наголошувати другий склад. У такий спосіб ми знайшли правильну відповідь, це варіант В. Неправильно наголошені слова під цифрами 2, 3, 7, 8. У третьому завданні чергування голосних відбувається в усіх наведених випадках, окрім треба усвідомити, що зараз ми будемо знаходити, тобто шукати таку пару слів, у яких чергування не відбувається. Чергування голосних не відбувається. Бджола, бджілка. Звертаємо увагу, що тут відбувається чергування голосних О з І. Камінь, але каменя. Відбувається чергування голосних І, Е. Берег, бережка. В буквосполученнях ере або еле чергування не відбувається. Бачимо, що це правильна відповідь. 3В. І в слові Київ, Києва чергування відбувається і е. Або звуки позначені буквами Ї та Є. Отже, у третьому варіанті правильний варі... в третьому завданні правильний варіант В. Далі ми переходимо до відомостей за орфографією. Зверніть увагу, це чергування голосних, що ми вже з вами виконали. Отже, правильна відповідь берег, бережка. Але якщо треба повторити матеріал, то пропонуємо звернутися до нашого матеріалу, поданого у посібнику.
І перейдімо до завдання четвертого. Літеру И треба писати. Для того, аби не помилитися, варто на сторінці 82 нашого навчального посібника повторити правопис літер, що позначає ненаголошені голосні Е, І, О. Тому міркуємо. Перепрошую. Міркуємо. Земля. Варто писати Е, тому що перевірне слово землі. Лежить, варто писати Е, оскільки перевірне слово лежма. Медова пишемо з літерою Е, тому що перевірне слово мед. Достигають пишемо з літерою И, оскільки перевірне слово стиглий. Зеленоребрі, слово зелений, треба писати з Е. У попередньому завданні я говорила про це в буквосполученнях ере, еле, пишемо е. І перевірне слово так само можна дібрати зелень. Отже, літеру И ми пишемо в слові достигають, а це означає, що правильна відповідь у четвертому завданні варіант Г. Завдання п'яте. Апостроф треба ставити в словах на місці цифр. Для того, аби не помилитися, ми пропонуємо так само на сторінці 89 нашого навчального посібника повторити написання апострофа. І тепер можемо виконувати завдання. Зверніть увагу, в слові ізюм апостроф не варто писати, оскільки немає умови для уживання апострофа. І бачимо, що зі – м'який звук. Нагадаю, апостроф служить для твердої роздільної вимови. Ізюм, слово ізюм ми вимовляємо зі – м'яко. У слові духмяних на перший погляд апостроф варто вживати, оскільки є умова для вживання «я» та умова для вживання губний «ми». Але зверніть увагу, що перед цим губним є кореневий приголосний літера «х». Тому духмяних теж пишемо без апострофа. У слові «об'єднано» вживаємо апостроф, тому що після префіксів, які закінчуються на приголосні, зокрема тут префікс «об», перед «я» треба писати апостроф. У слові «підкорять» «рі» ужитий звук, на позначення м'якого, буква «р», на позначення м'якого «рі», тому «підкорять» вживаємо без апострофа. У слові «обрядів» так само, як і в попередньому слові, буква «р» ужита на позначення м'якого приголосного «рі». Тому в слові «обрядів» теж м'який знак, апостроф, перепрошую, не вживаємо. І в слові «м'ята» «м'яти» є умова для вживання апострофа губним та «я». Між ними варто писати апостроф. Отже, бачимо, що правильною відповіддю будуть слова «об'єднано» і «м'яти», а це означає, що під цифрами 3 та 4. Отже, у п'ятому завданні правильна відповідь – варіант Г. Перейдімо до шостого завдання. Правильно написано всі похідні слова в рядку. Для того, аби правильно виконати це завдання, треба повторити на сторінці 85 правило зміни приголосних при творенні прикметників та іменників за допомогою суфікса, суфіксів «ски» та «стви». Пригадайте «гежези», «кичеци», «хишеси», суфікси «ски» – «стви», «цки» – «стви» і «ски» – «стви». Отже, звертаємо увагу, від іменника Бух утворюємо прикметник Бузький, і тут зайва літера Г. Тому варіант А вже не буде правильною відповіддю. Перейдімо до варіанта Б. Сіверськ, Сіверський. Утворено правильно прикметник. Від іменника Гірник, Гірницький.
Прикметник утворено правильно. Від іменника Белз. Прикметник Белзький утворено неправильно, оскільки суфікський тут зайвий. Варіант В. Буджак, буджацький. Бачимо, що прикметник утворено правильно. Боягуз, боягузький правильно утворено. Бахмач, бахмацький. Ось ми з вами і бачимо правильну відповідь. Шосте В. Перейдімо до сьомого завдання. Без дефіса треба писати всі слова окрім. Тобто усвідомте спочатку, що будемо шукати. Без дефіса, але окрім. Тобто будемо шукати слово, написане з дефісом. Для того, аби правильно виконати таке завдання, варто повторити правила на сторінці 97-98, зокрема, написання слів із запозиченими частинами, першою частиною запозичених слів, і також правило на написання прикметників разом і окремо. Якщо прикметник, пригадаємо, якщо прикметник утворено від підрядного словосполучення, то варто писати разом, оскільки між словами не можна поставити, між словами, від яких утворене складне слово, не можна поставити і. І також з дефісом пишемо складні прикметники, які утворені від сурядних сполучень. І між словами, від яких вони утворені, можна поставити «і». А тепер переходимо до виконання такого завдання. Історіографія – це слово, утворене від двох слів – історія і графія, тобто з грецького «графити» – писати, креслити, малювати. І ми бачимо буквосполучувальний «о». Це голосний, який сполучає ці два слова. Тому слово «історіографія» варто писати разом. Прийдімо до слова під цифрою 2 найпершим. Ми вже знаємо, що цей прикметник утворений за допомогою префікса «най», його ступінь порівняння вищий, найвищий ступінь порівняння утворений за допомогою префікса «най». Тому це слово пишемо разом. Слово під цифрою 3 – парамілітарні. Варто писати разом, оскільки «пара» – це іншомовний префікс. Іншомовні префікси із словами пишемо разом. Під цифрою 4 – спортивно-руханкове. Прослідкуємо, простежмо утворення цього складного слова. Це слово утворене від двох слів – спортивний і руханковий. Варто, доречно поставити між цими двома словами «і», тому слово спортивно-руханкове варто писати з дефісом. Отже, ми знайшли правильну відповідь. До сьомого завдання правильною відповіддю буде варіант Г – спортивно-руханкове. Переходимо до наступного завдання. Завдання восьме – на спрощення в групах приголосних. Для того, аби правильно виконати це завдання, пропонуємо на сторінці 87 повторити матеріал за спрощенням. Пригадуємо групи, у яких спрощуємо написання. Тут, звичайно, спрацьовує правило милозвучності української мови. І не забуваємо про винятки, а також спрощення, про винятки. Тобто слова, у яких спрощення не позначаємо. І так само пам'ятаємо, що спрощення не позначаємо у словах іншомовного походження. Отже, восьме завдання, варіант А – вартісний, гуснути, шелеснути. Усі три слова є, власне, українськими. Жодне із цих слів не належить до винятку. Тому
А можна сміливо вважати правильною відповіддю. Але переглянемо всі інші. Безжалісний спрощення позначаємо, а у слові гігантський спрощення не позначаємо, тому що це слово запозичене або слово іншомовного походження. Тобто літера Т у цьому слові зберігається. Гігантський. Варіантів В. Пестливий, слово із винятку, тобто приголосний зберігаємо, контрастний приголосний зберігаємо, оскільки це слово запозичене. Кістці це теж слово власне українське, але із винятку. Варіанті Г. Захисний, спрощення відбувається або позначаємо, виїзний позначаємо, а в слові зап'ясний. Не позначаємо спрощення, тобто літера Т залишається, не спрощується, оскільки це слово належить до винятку. Отже, у восьмому завданні правильною відповіді є варіант А. Перейдімо до дев'ятого завдання. Суфікс -иц має однакове значення в усіх словах, окрім. Будьмо уважними, шукаємо. Суфікс. Шукаємо слово, у якому суфікс -ик означає щось інше, ніж у трьох словах: залізниця, водиця, паляниця, дзвіниця. У слові водиця суфікс -иц утворює писливу форму. Тому у дев'ятому завданні правильною відповіддю є В. У десятому завданні нам треба знайти вислів або словосполучення, яке потребує редагування. Звернімо увагу на варіант А, варто підняти проблему. Усвідомлюємо, що це словосполучення, на жаль, скальковане, адже українською мовою підняти проблему. Правильно порушити проблему. Розуміємо, що підняти проблему це калька із чужинської мови. Але прочитаємо всі інші варіанти. Б. Помічати переваги в роботі. Це вислів цей не потребує редагування. Варіант В. Ухвалити правильне рішення. Так само цей вислів не потребує редагування. Варіанті Г. Врахувати слушну пораду. Так само це. Вислів не потребує редагування, правильно звучить українською мовою. Отже, запам'ятовуємо 10 А. І ми переходимо до наступного блоку завдань. Наступні 15 завдань вже із вибором однієї правильної відповіді із 5. У такий спосіб ускладнюються завдання. 11 завдання. Редагування потребують усі речення, окрім. Для цього ми так само маємо пригадати чистоту, дбати про чистоту рідної мови і пам'ятати, що, зверніть увагу, в варіанті А, здаючи іспит, це скальковане словосполучення, тому що українською правильно складати іспит. Я не знав вірної відповіді. Відповідь вірною не може бути, відповідь правильна. Тому варіант А потребує редагування, а ми шукаємо речення, яке не потребує редагування. Варіанті Б. Усю ніч ми з однокласниками переписувалися в Телеграмі. Звертаю вашу увагу, що так само тут спостерігаємо скалькований вислів. Переписуватися в Телеграмі українською просто одним словом варто замінити листувалися. Варіанті В. Телефон являється засобом зв'язку в українській мові. Слово «являється» уживається в іншому значенні, а тут варто ужити слово «є». Телефон є засобом зв'язку. Варіант «Г». Вивчаючи українську мову, ми робимо чимало поміток. Українською мовою помітки – це позначки або, можна сказати, нотатки. Робимо чимало нотаток або робимо чимало позначок.
І так методом винятку ми дійшли до варіанта, де обережно двері зачиняються, наступна станція – університет. Упевнена, що і харків'янам, і киянам дуже добре відоме це речення, тобто тим людям, які послуговуються метро. У 12-му завданні граматично правильне речення утворюється, якщо до фрагмента «Подорожуючи Україною» додати. Бачимо, що таке речення буде ускладнене дієприслівниковим зворотом «Подорожуючи Україною», тому спочатку пропонуємо скористатися матеріалом нашого посібника на сторінці 120 і повторити уживання дієприслівникового зворота, щоб такий зворот не уживався у реченні з мовним каламбуром. Навчаючись у 4 класі, батьки віддали мене до музичної школи. Пам'ятаємо, що додаткову дію, виражену дієприслівниковим зворотом, має виконувати підмет. Виконавцем такої дії є підмет, а батьки не могли навчатися у 4 класі, віддаючи мене до музичної школи. Тому варто обходити такі конструкції. Отже, подорожуючи Україною, а враження переповнюють тебе. Зверніть увагу, виконавцем дії має бути підмет враження. Це означає, що враження подорожують Україною. Бачимо, що варіант А не буде правильною відповіддю, оскільки таке поєднання утворить мовний каламбур. Перейдімо до варіанта Б. Подорожуючи Україною, вона щоразу постає величною. Виходить, що вона, тобто Україна, подорожує Україною. Розуміємо, що і тут з'являється таке мовне явище, як мовний каламбур. Тому варіант Б не буде правильною відповіддю. Продовжуємо. Подорожуючи Україною, нам було завжди цікаво. Зверніть увагу, у такому реченні немає виконавця дії, тому зворот уживати теж не можемо. Варіант Г. Подорожуючи Україною, не забудьте відвідати Тарасову гору. Хто не забудьте? Ви. І хто подорожує Україною? Теж ви. Тому ми бачимо, що таке поєднання частин речення утворює граматично правильне речення. Отже, у 12-му завданні правильно варіант Г. Перейдімо до 13-го завдання. Бачимо, що це вже завдання за синтаксисом і пунктуацією, зокрема розділові знаки, пунктограми. І ми пропонуємо повторити матеріал на сторінці 117, зокрема відокремлений додаток. І звертаємо увагу відразу за правилом. Саме варіант Г буде правильною відповіддю до завдання 13-го, оскільки саме тут неправильно обґрунтовано вживання розділових знаків. Звернімо увагу на розділові знаки під цифрою 6 і цифрою 7. Бачимо, що відокремлено частину речення, зокрема значення символів. А це відокремлений додаток. А в варіанті Г написано, що кома при відокремленому означенні, тому тут варто виправити слово означення на додаток. Отже, 13 Г. У завданні 14 треба знайти речення, де немає лексичної помилки. Читаємо варіант А. Захворів, бо вчора довго стояв на протязі. Пам'ятаємо, що протяг – це струмінь повітря. Якщо довго в такому струмені стояти, то можна захворіти. Отже, відразу бачимо, що стояти на протязі, тобто під цим струменем повітря, це буде правильний варіант, оскільки лексичної помилки немає. Отже, 14 А, але я вважаю, що варто впевнитися і
пробігти усі варіанти, звернути увагу на всі варіанти. 14 Б. Так хотілося спати, що очі самі закривалися. Усвідомлюємо, що очі закриватися не можуть, а вони заплющуються. Варіант В. Її яскраве пальто відразу кинулося в очі. Пальто кидатися не може. Якщо пальто сподобалося, то воно впало в око. Варіант Г. Мама заставила мене поїсти, одягнути шапку. Заставила, це теж скальковане словосполучення українською змусила. Варіант Д. Нарешті ми купили квартиру в розстрочку. Слово розстрочка суржикове українською мовою на виплат. Нарешті ми купили квартиру на виплат. Тому варіант А буде правильним варіантом. 14А. У завданні 15-му треба знайти слова-антоніми. Для цього варто пригадати, що крім антонімів бувають синоніми, омоніми, пароніми, спільнокореневі слова. От зараз звернемо увагу на варіант А. Марнувати, зволікати. Розуміємо, що це слова-синоніми, оскільки означають однакове. Варіант Б. Нечупарний, тобто неохайний. Чепурний, тобто охайний. Розуміємо, що саме в варіанті Б є слова-антоніми. Нечупарний і чепурний. Але перевіримо всі інші варіанти. В варіанті В – компанія, кампанія, перед нами – пароніми. Варіант Г – роса, зрошений. Це слова спільнокореневі. В варіанті Д – альтруїзм, оптимізм. Гадаю, що це співзвучні слова. Отже, в 15-му завданні правильна відповідь Б. Перейдімо до розділу морфологія. І в завданні 16-му варто вставити пропуски у реченні, яке подане із двома пропусками. Не дочекавшись тролейбуса чи тролейбусу, дівчатка поїхали метро, метром чи на метрі. Для того, аби правильно виконати таке завдання, пропонуємо на сторінці 101 нашого посібника повторити правило щодо закінчень іменників другої відміни в родовому відмінку, зокрема, назви машин, деталі пристроїв, тролейбуса, гвинта, планшета, бо це чітко окреслені предмети. Отже, не дочекавшись тролейбуса, правильна відповідь, дівчатка поїхали, і тут пригадуємо іменник метро, запозичене слово, незмінюване, тому в українській мові не можна послуговуватися формами метро чи на метрі. Отже, правильна відповідь А. Не дочекавшись тролейбуса, дівчатка поїхали метро. У завданні 17-му у реченні пропущені такі слова. Водій маршрутного таксі не міг дати решти, здачу, здачі чи решту, бо не мав дрібних, мілких, дріб'язкових чи малих купюр. Міркуємо, не міг дати. Не міг, частка не при дієслові вказує на те, що іменник треба уживати в родовому відмінку. Тобто не міг дати кого чого, не міг дати кого чого, родовий відмінок, не міг дати решти. Або не міг дати здачу. Тут вже ми
розуміємо, що здача – це скальковане словосполучення українською правильно решта і не міг дати кого, чого решти. Тепер перейдімо до другого слова, бо не мав яких купюр? Дрібних, мілких, дріб'язкових чи малих. Тут варто подумати про правильне слововживання. Купюри можуть бути дрібні, річки можуть бути мілкі, люди дріб'язкові і діти малі. Тому правильна відповідь у 17-му варіант А. Водій маршрутного таксі не міг дати решти, бо не мав дрібних купюр. У завданні 18-му бачимо у реченні три пропуски. Отже, зверніть увагу, Петре, Петро чи Петру, зустрінімося в 10:20, о 10:20, у 10:20 чи в 10:20 у саду імені Тараса Шевченка чи Шевченко. За правилами правила уживання слів в кличному відмінку. Зверніть увагу, цей матеріал можна прочитати в нашому посібнику на сторінці 102, і на сторінці 105 можна повторити уживання числівників на позначення часу. Тому після такого повторення ми усвідомлюємо, що в кличному відмінку іменник Петро, безсуфіксальний іменник, друга відміна іменника, вживаємо із закінченням «е». Тому «Петре, зустрінімося», і оскільки в українській мові прийменники на позначення часу вживаємо тільки «о» із поміж наведених, то залишаємо два варіанти – або «б», або «в». Петре, зустрінемося о 10:20 і у саду імені Тараса Шевченка, оскільки прізвище в українській мові відмінюється. У 19-му завданні теж три пропуски бачимо в реченні. До українських вузів, вишів чи ЗВО можуть вступати чи поступати тільки як найздібні, найздібніші, самі здібні, здібніші за всіх абітурієнти. Звернімо увагу, що вуз – це покруч, слово покруч, оскільки в українській мові такого слова немає, бо слово утворене способом абревіації українською вищий навчальний заклад ВНЗ. Вища школа може бути, але більше у розмовному стилі. І заклад вищої освіти нині правильно такі установи називати саме так. До українських закладів вищої освіти можуть вступати, оскільки поступати це скалькований варіант. І тільки найздібніші абітурієнти. Тому правильною відповіддю буде варіант Д, 19-Д. До українських ЗВО можуть вступати тільки найздібніші абітурієнти. Ну, для того, щоб правильно можна було виконати це завдання, ми ще пропонуємо повторити матеріал на сторінці 103, особливості утворення ступенів порівняння. І ми звернули увагу, що прикметник «найздібніші» утворено правильно, оскільки це форма найвищого ступеня, яка утворюється за допомогою префікса «най» і форми вищого ступеня. Здібніший. В 19-му завданні у реченні ми вже знайшли правильну відповідь. Перейдімо до 20-го. Зверніть увагу, речення велике, тому я не буду читати його все, а тільки зверну вашу увагу на те, що перше слово
Йдеться про генерала Валерія Залужного. Хто він? Головнокомандуючий, головний командир, командарм чи головнокомандувач? Усвідомлюємо, що українською мовою правильно це слово вимовляти саме головнокомандувач, а не головнокомандуючий, тому що це теж скалькована форма слова. І Валерій Залужний саме не оголосив і не позначив, а зауважив, що для нього життя українських громадян по всій чи на всій території України, звичайно, на всій території України та за її межами, є найвищою цінністю, тому він дякує всім, хто допомагає отримувати перемогу, одержувати перемогу, здобувати перемогу, діставати перемогу, то, звичайно, ми розуміємо, що перемогу український народ здобуває. Тому у 20-му правильно варіант Д. Тепер ми переходимо до блоку завдань. Від 21 до 25, зверніть увагу, це ті завдання, що стосуються речень, які треба встановити у такий спосіб, щоб утворився з'язний текст. Отже, завдання 21. Треба звернути увагу на засоби зв'язку і на зміст речень. Дивімося на 21 завдання і усвідомлюємо, що першим реченням будь-якій відповіді буде речення позначене такою геометричною фігурою, як квадрат. Читаємо його. Олег Шупляк, сучасний український художник, педагог, член Національної спілки художників України 2000 року, заслужений художник України 2017 року. Усвідомили зміст речення, а далі ми будемо читати наступні речення, аналізуючи. Отже, наступне речення. Вже проведено понад 30 таких виставок в Україні та за кордоном. У цьому реченні засобом зв'язку буде займенник таких, і ми розуміємо, що друге речення, яке ми прочитали, не може йти у зв'язному тексті після попереднього речення, оскільки ми не знаємо, яких саме виставок. Читаємо наступне. Перша персональна виставка цих робіт відбулася. Яких робіт нам теж не зрозуміло із першого речення. Виявилося, що картини митця є у колекціях Національного музею Тараса Шевченка в Києві, Міністерстві, в Канаді. Так само ми ще не можемо усвідомити зв'язку між першим реченням та тим реченням, яке щойно прочитали, оскільки за змістом вони дуже-дуже далекі. І прочитаємо останнє речення. Його широкій популярності у світі сприяла унікальна серія картин «Ілюзії двовзори», а також цикл праць «Український космос», «Рідна Земля», «Польоти над полями». Отже, ми розуміємо, що перше речення і щойно прочитане нами речення зв'язує такий засіб, як займенник, його широкій популярності, тобто популярності Олега Шупляка. Отже, бачимо, що ми вже зробили перший крок щодо встановлення зв'язного тексту. Перше речення під квадратом і друге речення позначене трикутником. Тепер зверніть увагу, у другій частині другого речення сказано про цикл праць і йде перелік назв праць. Нещодавно ми з вами читали речення, перша персональна виставка цих робіт відбулася в 1991 році. Вважаю, що ці два речення між собою поєднані саме займенником цих. Зверніть увагу, цикл праць
І в наступному реченні виставка цих робіт. Роботи, праці – це синоніми. Отже, у такий спосіб ми знайшли третє речення, яке позначене у завданні 21-му п'ятикутником. Тепер нам варто ще підв'язати до цього тексту два речення. Зверніть увагу, за змістом наступним реченням буде речення, позначене колом. Чому? Читаємо його. Вже проведено понад 30 таких виставок в Україні та за кордоном. От якраз ми говорили про персональну виставку, а далі вже було проведено 30 таких персональних виставок. І останнє речення. Виявилося, що картини митця є у таких-то колекціях. Тільки після того, коли ми дізналися, хто такий Олег Шупляк, які праці, які серії картин є, де відбулася перша виставка, тільки тоді ми усвідомлюємо, де, у яких колекціях можуть знаходитися картини митця. Ось так ми знайшли правильну відповідь, варіант В. 21, варіант В. Прийдімо до наступного слайду. Завдання 22. Так, ну ми побачили 21, варіант В. І тепер перейдімо до завдання 22. Знову ж перед нами цей текст, ці речення. 22 завдання. Помилково написана власна назва в реченні. Звичайно, власних назв чимало. Звернімо увагу, Олег Шупляк, ім'я, прізвище написано правильно. Національної спілки письменників так само, тільки перше слово національної пишемо з великої. Назва держави Україна написано правильно. Бережанський краєзнавчий музей. Тут не варто брати у лапки цю власну назву. Тому помилково написана власна назва в реченні, позначеним п'ятикутником, тобто варіант Б. Отже, 22 завдання, варіант Б. Для того, аби правильно виконати таке завдання, ми пропонуємо на сторінці 94 нашого посібника скористатися матеріалом щодо написання власних назв у лапках. І переходимо до завдання 23-го. Правила вживання «уви» порушено в реченні. Для того, аби правильно виконати таке завдання, пропонуємо повторити матеріал на сторінці 84, основні випадки чергування «уви». І зверніть увагу, пам'ятайте отаку фразу, відомий філософ львів'янин хвалив свій твір, тобто складні випадки вживання «ви». І можемо переходити до виконання. Я відразу вкажу речення із правильною відповіддю. Зверніть увагу на речення під позначеним ромбом. Позначене ромбом. Виявилося, що картини митця є у колекціях. Зверніть увагу, дієслово «є» виражене літерою, яка позначає два звуки: є, е це голосний. За правилами милозвучності в українській мові далі треба вживати приголосний в, якщо наступне слово не заважає цьому вживанню. Що я маю на увазі? Якщо не представлені ті букви або буквосполуки, наприклад, ви-фи, хви-сви, твиль-ви, кви-цви тощо. Тому у цьому реченні треба вживати варіант прийменник ви. Отже, правила вживання порушено у варіанті В. Перепрошую, заплукала у варіанті Г. Під ромбом. Так, у колекціях це речення позначене ромбом. Ось так ми знайшли правильну відповідь. І перейдімо до
Наступного завдання. Завдання 24. Однорідних членів немає в реченні. Для того, аби не помилитися, можна повторити матеріал за вживанням однорідних членів речення і розділові знаки повторити. Тому однорідних членів речення немає. Я відразу показую правильну відповідь. Речення під п'ятикутником. Перша персональна виставка цих робіт відбулася в 1991 році в Бережанському краєзнавчому музеї. Оскільки у всіх інших варіантах речення ускладнені однорідними членами. Тому у 24-му завданні правильною відповіддю є варіант «Д». І останнє завдання цього блоку, 25-те. Зверніть увагу, синтаксична роль підмета. Синтаксичну роль підмета виконує слово. Звернімо увагу на перше речення «Олег Шупляк, сучасний український художник». То, що Олег Шупляк, що з ним відбувається, який він є художник, тому іменник художник виконує синтаксичну роль присудка. Це іменний присудок. Перейдімо до наступного речення, в якому є виділене слово. Вже проведено понад 30 таких виставок. Проведено кого що, понад 30 виставок. На питання кого що відповідає додаток. Отже, виділене слово 30 є частиною додатка. Нагадаю, ми шукаємо підмет. Перейдімо до наступного речення. Виявилося, що картини митця є у колекціях Національного музею. То що картини, що вони роблять, вони є. Отже, іменник картини виконує роль підмета. Тому у 25-му завданні правильною відповіддю буде саме варіант Г. Ну, для того, щоб пригадати, як визначати підмет, на які питання відповідає і підмет, і присудок, ми пропонуємо скористатися матеріалом зі сторінки 109 нашого навчального видання. Отже, 25-те варіант Г. І переходимо до останнього блоку завдань нашого варіанта, шостого варіанта навчальних тестів за зразком демонстраційного варіанту національного мультипредметного тесту. Це 5 завдань на встановлення відповідності. 26-те завдання передбачає перевірку уживання фразеологізмів. Я буду відразу називати правильні відповіді, оскільки, на жаль, за браком часу не можемо читати кілька разів. Зверніть увагу, перше речення, у навчальному процесі для налагодження партнерських відносин не обов'язково учнів тримати в кулаці. Тому перше Б. Друге речення. За будь-яких життєвих обставин справжня особистість. Міркуємо, що тут можна вставити, але дочитаю речення. Щось має зробити справжня особистість, продукуючи енергію незламності. Мабуть, таки за будь-яких життєвих обставин справжня особистість високо тримає голову, продукуючи енергію незламності. Варіант 2Г. У третьому реченні у складній ситуації найголовніше триматися купи, і тоді разом вдаватиметься долати найважче. Усвідомлюйте, якщо правильно, уважно дуже прочитати це речення, то, мабуть, у другій частині цього складного речення вже криється сама відповідь. Тому сміливо позначаємо 3А. І четверте. Речення переваги національного характеру народу варто тримати на виду, цим самим сприяючи становленню державності. 4Д. Отже, відповіді перед вами. 27-е завдання – це, як завжди, на знання частин мови. Звернімо увагу, всім відомі рядки поетичні.
І серед цих рядків виділені кілька слів під цифрою 1, слово тихий, але в контексті тихий день догора. День, який тихий, тому сміливо позначаємо 1В, бо слово тихий належить до прикметника. Дорогими для мене стали схили Дніпра. Для мене цифрою позначене слово мене. Знаємо, що це займенник, тому 2Б. Дніпра під цифрою 3 криється іменник 3А, де колишуться віти закоханих мрій, мрій яких закоханий. На перший погляд закоханих це прикметник, адже відповідає на питання яких, але усвідомлюємо, що слово закоханих походить від дієслова закохати, від дієслова. Повторюся, тому це дієприкметник. Отже, 4D. І звернімо увагу на правильні відповіді. Ось так. 28 завдання передбачає перевірку знання видів односкладного речення. І я тут пропоную почати не з переліку односкладних речень, а із самих прикладів. Варіант А. Так захотілось молока з теплим хлібом. Визначаємо головний член. Розуміємо, що головним членом є присудок у цьому реченні захотілось. Присудок захотілось виражений безособовим дієсловом. Тому це речення є односкладним безособовим. 4А. Читаємо наступне речення варіанта Б. Дивна лінія брови, губ ласкава лінія. Звертаємо увагу, що в цьому реченні наявна тільки група підмета, тобто підмет лінія і означення. Це речення є називним 1В. У варіанті В речення нам на небі характерник запалює ватру. Визначаємо граматичну основу. Хто що характерник, що робить, запалює. Характерник запалює – це граматична основа двоскладного речення. Ми зараз з вами працюємо із односкладними реченнями, тому варіант В – це буде зайвий варіант, зайве речення. Перейдімо до варіанту Г. Будьте веселі, будьте багаті в кожній оселі, в кожній хаті. Визначаємо присудок «будьте». Визначмо, якою особою виражене дієслово, виражений присудок. Це дієслово «будьте ви» другою особою множини. Ви будьте веселі, ви будьте багаті. Це означено особове односкладне речення. Тому 2Г. І останній варіант, де жито жали і хліб випікали, і в парі йшли під вінець. Бачимо, що головний член тут у формі присудка жали, випікали, йшли. Визначаємо, якою особою виражене дієслово. Жали ви, ми і вони. Але ми знаємо, що присудок виражений дієсловом минулого часу – це головний член односкладного неозначеного особового речення. Тому 3D. І от перед вами матеріал зі сторінки 111-ї. Якщо варто повторити, комусь ще треба повторити способи вираження головного члена у односкладних реченнях, види односкладних речень, то, будь ласка, послуговуйтеся нашим навчальним посібником. І перед вами правильні відповіді, якраз ті, які ми і прокоментували. Переходьмо до 29-го завдання. Доберіть приклад до кожного виду відокремленого члена речення. І ми пам'ятаємо, що відокремленими членами можуть бути тільки другорядні. Це означає, що ними можуть бути означення, обставина, додаток або прикладка як різновид означення. Отже, працюємо із реченнями.
Варіант А. Стежка від нас долиною під небо. Втрачено час, а може вже не треба. Зверніть увагу, це речення ускладнене вставним словом, що вказує на невпевненість «може». А ми зараз маємо працювати із відокремленими членами, тому варіант А буде зайвим варіантом. Перейдімо до варіанта Б. Люблю Дніпро, велику ріку мого народу. Хто що я, що роблю, люблю. Люблю кого що Дніпро. І Дніпро, який саме велику ріку мого народу, усвідомлюємо, що до основної назви Дніпро прикладається інша назва, велику ріку мого народу. Дніпро. Який саме велику ріку мого народу? Це прикладка, тому сміливо позначаємо 4Б. Варіант В. У звільнені міста, окрім продуктів харчування, волонтери привозять світло надії. Зверніть увагу на граматичну основу. Волонтери привозять. Кого що? Куди? Куди? До кого? До чого? У міста. Привозять кого що? Світло. І окрім світла, вони ще привозять продукти харчування. Так? Скажімо так, окрім продуктів харчування, привозять світло надії. І в цьому реченні відокремленим членом є частина окрім продуктів харчування, і ми усвідомлюємо, що це прийменник окрім починає саме відокремлений додаток. Таким прийменником починається відокремлений додаток. Тому 3В. Варіанті Г. Війнами втомлена та ніким не зломлена. Розквітай, земле ти моя. Ставимо запитання. Земле, яка війнами втомлена та ніким не зломлена. Це речення ускладнене відокремленим означенням, вираженим дієприкметниковими зворотами. Ось так, 1Г. І в варіанті Д у нашій пам'яті, мов в інтернеті, зафіксовано безліч подій. Зафіксовано де? У пам'яті і зафіксовано як? Мов в інтернеті. Речення ускладнене порівняльним зворотом мов в інтернеті. Порівняльний зворот у цьому реченні виступає саме обставиною, тобто виконує синтаксичну роль обставини 2D. Ось так. Ми знайшли правильні відповіді. Якщо вам треба повторити матеріал з відокремленими членами речення, будь ласка, послуховуйтеся матеріалом на сторінках 117-118 нашого навчального видання. І перед вами ось такі правильні відповіді, ті, що ми прокоментували. І ми завершуємо нашу роботу. Завдання 30-те. Тип складного речення треба визначити. Вже чимало таких завдань ви виконували. Але знову ж таки нагадаю, якщо все ж таки треба повторити матеріал, що таке складносурядне, складнопідрядне, безсполучникове, яке це речення із різними видами зв'язку, то, будь ласка, послуговуйтеся матеріалом зі сторінки 120 нашого посібника. І тепер я пропоную знову ж таки починати із речень. Зверніть увагу, варіант А. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Ми бачимо, що це речення складається з трьох простих частин. У першій простій частині граматична основа виражена присудком нема. Бачимо перед нами односкладне безособове речення. Друге речення нема рівні козакам. Так само речення має граматичну основу у формі присудка нема, безособове дієслово. Тому безособове просте речення, ці два прості речення поєднані безсполучниковим зв'язком. І зверніть увагу, третє речення козакам, що йдуть за свободу, козакам, яким саме, що йдуть за свободу, це третє речення із другим реченням, поєднані підрядним зв'язком.
а саме граматичним зв'язком, сполучником підрядності «що», козакам «яким саме», підрядне означальне. Отже, ми бачимо, що прочитане нами речення має два види зв'язку – безсполучниковий і сполучниковий підрядний. Тому четвертий варіант має відповідь А – 4А. У варіанті Б речення «Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила, розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила». Визначаємо граматичну основу. Хто що? Сила, що зробила? Налетіла, що зробила? Розтяла, і що зробила? Розправляє. Усвідомлюємо, що це просте речення ускладнене однорідними присудками. А ми працюємо із складними реченнями, тому варіант Б зайвий. Перейдімо до варіанта В. Десь у полях розгулявся вітер, чуєш? За нас моляться всім світом. Бачимо, що два прості речення, поєднані безсполучниковим зв'язком, це означає, що перед нами безсполучникове речення 3В. Варіант Г. Лепеха в берегах під вітром завовчилась, а саму річку хапкою мітлою почав замітати вітер. Зверніть увагу, два речення, поєднані сполучником сурядності А, тому це складносурядне речення. Але обов'язково перед цим треба визначити граматичні основи. Бачимо, лепеха завовчилась, а вітер почав замітати. Бачимо дві граматичні основи, два прості речення і поєднані сполучником сурядності А. Тому це точно складносурядне речення. 1Г. І останнє речення під варіантом, позначеним літерою Д, варіант Д, буде довіку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Визначаємо граматичну основу. Місто буде стояти. І друга граматична – сонце встає. Ці два прості речення поєднані сполучником підрядності «доки». І у такий спосіб ми бачимо, що це складнопідрядне речення часу. Тому 2Д. І от перед вами правильні відповіді. Ті, що ми щойно прокоментували. Отже, ми виконали навчальні тести, варіант 6. Перед вами ключі, можете переглянути ці ключі і простежити, як же вам вдалося виконати цей варіант, завдання 6-го варіанта. І, звичайно, можете вже вирахувати собі за тестовим балом і за балом за шкалою, 200-бальною шкалою. Ми впевнені, що заняття за 6-м варіантом нашого навчального посібника було для вас актуальним. Я закликаю вас відшліфовувати ваші вміння і навички до автоматизму, що вже на самому такому відповідальному тестовому випробуванні ви могли сказати «Вені, віді, віки!» «Прийшов, побачив, переміг!» Точно так, як Юлій Цезар. Ми вам бажаємо бути, як Юлій Цезар. Виховуйте в собі полководця своєї долі. А тепер ми пропонуємо прийти вам за QR-кодом і відпочити під добре відому вам пісню. До зустрічі!